Ти ні чорта більше не розумієш, так? Ні чорта. Отже, тепер ти такий? Великий цебегеш, солдата ЦР. Робиш кар'єру, так? Це такий в тебе план? Можливо, я мушу боятися тебе. У червоному мундирі. Я не знаю, на що ти здатен. Ти збрехав мені. Ти продовжуєш мені брехати. Думаєш, я не докоряю собі за те, що зараз я не поруч із дітьми. Що я не задаюся питаннями, як я зможу жити, якщо не дай Боже. Тому тобі варто піти. Гаразд. Я не знаю, хто ти. Тому що людина, яку я знала, ніколи б мені таке не сказала. Ні за що.